Життя у війну – це виїзд з міста, яке постійно обстрілює ворог, це намагання знайти себе в новому середовищі і це збереження себе ментально та фізично. З Покровської евакуювано все найцінніше – люди, культурна спадщина та обладнання. Евакуація підприємствами та установами – це про збереження нашої покровської ідентичності на новому місці. У місті Дніпрі було відкрито медичний хаб. Він вже тиждень як працює. Ми бачимо, в нас є пацієнти, це, ну, загалом це наші покровчани, але і дніпряни також завітали декілька разів до нашого медичного хабу, заключили декларації з нашими лікарями. Також обслуговуємо зараз і переселенців з Херсону, є такі. Тому хаб дійсно користується популярністю і людям цього бракувало. Покровськ – це сильна медицина, це спорт, де тренери тренують більше, ніж за 40 напрямками, і це наша культура. Покровськ завжди був містом, яке вміло себе цінувати, яке шанувало минуле і прагнуло його збереження. Покровське середовище в евакуації – це і про культурний напрямок. Ми вже там на етапі відкриття освітньо-культурного хабу, там, де ми будемо відкривати музичну школу, там, де ми будемо відкривати наші гуртки, позашкілля, освітній консультаційний центр, там, де будуть займатися із дошкільнятами, там, де будуть займатися з першачками, тому що я завжди казала про те, що ніколи нічого не замінить живого спілкування з дітьми. З цим зараз працюємо, встановлюємо обладнання для того, щоб діти вже зайшли і відчували себе, ну, як вдома, як в Покровську, тому що і всі ті евакуйовані нами цінності, всі вони будуть встановлені саме для покровчан. Покровська КЛІЛ, яка за останні роки, а особливо під час Великої війни, стала лікарнею майже обласного рівня і майже єдиною з такою кількістю медичної допомоги в західній частині Донеччини, зараз релокована в Кривий Ріг, де в нових стінах готується до повноцінного відкриття. Наразі ми проводимо ремонтні роботи в Покровській КЛІЛ, яка релокувалася в Кривий Ріг. Зараз доєдналися до відновлення стін, які нам надали приміщення Кривий Ріг. Доєдналися і лікарі, їм за це велика подяка і пошана за те, що вони не байдужі. Вони не тільки зберегли своє майно, скажімо так, а зараз і покращують той стан, в якому їм працювати. І я думаю, що до кінця жовтня ми вже відкриємося і запрацюємо повним ходом. Тут навіть містяни криворіжці вже ходять і кажуть про те, що вони хочуть потрапити до наших лікарів на обстеження і так далі. Стоматологічна поліклініка, що багато років працювала у Покровську, буде відкриватися на Дніпропетровщині. За офіційною інформацією, саме в цьому обласному центрі мешкає 14 тисяч покровчан. Багато людей знайшли прихисток в області, а відкриття релокованої медичної установи – це не тільки про можливість відвідування свого лікаря, це про збереження всіх міських програм для покровчан. Прийнято таке рішення, що вони будуть все ж таки шукати приміщення і встановлювати свої стоматологічні стойки і в Дніпрі, і в Павлограді для того, щоб більше охватити наших людей. І програми, в яких ми працювали в Покровську, до яких звикли покровчани, вони також будуть працювати на територіях, до яких вони релокувалися.